В економічному плані я також хочу звернутися до Верховної Ради України, якій вчора не вдалося вже в 8-й чи в 10-й раз проголосувати за пакет законодавства щодо чесної, прозорої і конкурентної приватизації. Державні компанії повинні перестати бути годувальницею політичних сил. І єдиний правильний шлях щодо управління такими компаніями – це приватизація на прозорих і конкурентних умовах із залученням в першу чергу іноземного інвестора. За останніх 20 місяців нам вдалося не допустити жодної тіньової приватизації. Але уряд звертається до парламента з тим, щоб провести прозору і конкурентну приватизацію. І для цього необхідно прийняти закони, які протягом року не приймаються в стінах українського парламенту. Це закони, які дають можливість, перше, об'єктивно і економічно обґрунтовано оцінити вартість об'єкту приватизації. Друге, це закони, які дають можливість при приватизації залучати іноземних радників з тією метою, щоб прибрати будь-який політичний вплив на процеси приватизації в Україні. І третє – це закони, які переслідують одну мету в процесі приватизації. Той, хто дає більше грошей, той, хто має реальну можливість для управління державними компаніями, які будуть приватизовуватись, і той, хто хоче збільшити робочі місця в Україні, податки і підтримати українську економіку, той стане переможцем аукціону по придбання об'єкту приватизації. А не той, у кого більша чи менша фракція чи кількість депутатів в Верховній Раді України. Завтра я сподіваюся, що Верховна Рада України повернеться до всіх законів щодо приватизації і дасть можливість уряду країни провести чесну і прозору приватизацію, прибрати будь-які політичні впливи на державні компанії і дати можливість створювати робочі місця і залучати сюди іноземних інвесторів.